Вітаю! Команда новин телеканалу «Віта» готова розповісти про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску. Україна 2020-го. Вінницька презентація. Серця українцям лікуватиме Світовий банк. Медики АТО обділені теплом. Повна зміна системи влади, децентралізація та фінансова незалежність громад – основні засади стратегії регіонального розвитку 2020. У Вінниці заплановані реформи презентував віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Зазначив, проводити їх треба швидко та рішуче, тоді 2014 та 2015 роки стануть часом докорінних змін державі. До того ж, прийняття стратегії є однією з умов отримання вже у наступному році фінансів Євросоюзу, а це 55 мільйонів гривень. Серед найважливішого Володимир Гройсман відзначив фінансову самостійність громади, коли більшість грошей залишається в місцевих бюджетах. 10% від податку на прибуток, 60% від податку на доходи фізичних осіб. А ще повністю мита на нерухоме майно та від продажу підакцизних товарів. Це колосальні гроші, які спільнота зможе витрачати на власний розсуд, враховуючи першочергові потреби, наголосив віце-прем'єр. Централізатори і корупціонери, вони, як правило, говорять про те, що країна не готова, не треба передавати, на місцях корупція і так далі. Так якщо на місцях корупція, то я думаю, що при централізованій системі ця корупція може бути помножена на 1000 разів. Треба створювати нормальні механізми впливу громади на прийняття рішень, треба розширювати публічну підзвітність громад, в тому числі і за використання підзвітність влади громадам, в тому числі і використання бюджетних коштів, це все можливо зробити. Тим часом бізнесмени сумніваються в ефективності податкової реформи. Нові закони, говорять, задушать будь-яке підприємництво. Адже лише податок на оплату праці уряд хоче зробити чи не найбільшим в Європі. Натомість законотворці вважають, реформа навпаки полегшить усім життя. Зарплати виведуть з тіні, податкову систему спростять. У чому ж суперечності, знає Вадим Потатуєв. Бізнесмени погрожують уряду черговим майданом. Все через нову податкову реформу. Підприємці скаржаться, законотворці не беруть до уваги жодної їхньої пропозиції. Зокрема, бізнес-середовище проти електронного адміністрування ПДВ, збільшення ставки рентних платежів та запровадження непрямих методів контролю доходів громадян. Мы видим, это новый закон, который вносится, где налоговая нагрузка на фонд оплаты труда самая большая в Европе, где НДС-счета используют для того, чтобы прессовать бизнес. То есть одни обналички останутся работать, другие закроют, которые неугодные сейчас, самодеятельные. То есть получается, что налоговая милиция правит балом и пишет реформы теперь для нас опять, чтобы с нас собирать дань. Урядовці ж запевняють, податкова реформа не лише полегшить життя бізнесу, але й сприятиме економічному зростанню. Головним чином це відбудеться за рахунок зниження ставки єдиного внеску для роботодавців. Це дасть додатковий ресурс економіки суб'єктам господарювання майже 28,8 мільярдів гривень, які ми розраховуємо буде в значної мірі використаний на підвищення оплати труда і буде стимулом для легалізації заробітної плати. За підрахунками експертів, поза податками в конвертах гуляє більше 200 мільярдів зарплат. Вивести їх з тіні можна після спрощення вітчизняної податкової системи, яка за складністю у рейтингу Світового банку на 164-му місці. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». У кардіохворих Вінниччини з'явилося більше шансів на одужання. В місті запрацював регіональний лікувально-діагностичний центр серцево-судинної патології. Із більш ніж 800 пролікованих хворих, більше 150 з районів. І це лише за 3 місяці його роботи. Самим же кардіологам наснаги додає перспектива Світового банку. Там намірилися вкласти у розбудову центру 35 мільйонів доларів. Наскільки реальними є такі перспективи, розбиралася Тетяна Орлова. Майже 5 тисяч кардіохворих на рік приймали 2 відділення міської лікарні номер 1. 3 оперуючих хірургів проводили до 3,5 сотень операцій. Зізнаються, це на межі фізичних можливостей. Одної операційної мало для всієї області Вінницької, для того, щоб саме кардіологічним хворим надавати допомогу. Тобто, навіть якщо така операційна цілодобово працює, ми не встигаємо тою кількістю персоналу і тими площадями забезпечувати всю область адекватно. Коли проєкція буде реалізований, я думаю, що таких проблем не буде.
Це Ігор Данильчук мріє про нові операційні центри серцево-судинної патології. Він на базі лікарні працює з липня, але фактично на папері. Вдихнути життя в кардіоклініку сподівається завдяки коштам Світового банку. Там намірились виділити на проект 35 мільйонів доларів. Однак отримати кошти Вінниччина зможе лише після ратифікації угоди Кабміном. 10% загальної вартості проекту повинен внести обласний бюджет. Однак гроші затримуються, тож центр фінансує місто. У нас є цілий ряд звернень обласної ради про те, щоб поки що ці кошти не виділили. Але давайте повернемось до питання хворих, які лікуються. Хоча коштів немає, але місто сьогодні виділяє відповідні ресурси, і хворі лікуються, і отримують відповідні операційні втручання, і операції робляться без жодної нашої бюджетної підтримки. Уже з 2015-го кардіологи сподіваються отримати нове обладнання та нових спеціалістів. Сьогодні їх готують в інституті Амосова. Проект Світового банку, розрахований на 5 років, передбачає будівництво нового корпусу, відкриття електрофізіологічної лабораторії для лікування та діагностики аритмії. На сьогоднішній день пацієнти, яким потрібна велика кардіохірургія, їдуть для того, щоб проводити ці операції або в Київ, або в інші міста України, тому що в Вінницькій області немає операційної, яка здатна оперувати пацієнтів з клапанними проблемами, пацієнтів, які потребують аортокоронарного шунтування. Така операційна також буде в складі майбутнього кардіоцентру. 1500 хворих у області та 400 в місті щороку потребують негайного оперативного втручання через хвороби серця. Створення сучасного регіонального центру, кажуть медики, дозволить врятувати сотні життів. Достатньо багато інфарктів транспортується вже в місто Вінницьку з районів різних. Цим хворим, ці хворі в перші години інфаркту стентуються, тобто проводиться оперативне лікування, відкриваються артерії коронарні, які постраждали внаслідок інфаркту. Це значно в перспективі має поліпшити якість життя цих пацієнтів і дати їм більше шансів на виживання. Вінницька область – одна із 10, що беруть участь у пілотному проєкті Світового банку. Створення регіонального кардіоцентру, кажуть фахівці, стало пріоритетним через зростання на Вінниччині кількості серцево-судинних захворювань. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Це лише перша частина випуску. Залишайтеся з нами, ще маємо новини. Волонтери долають дезертирство. Сучасні технології або дідівська піч. Що зігріє краще? Виборчі права переселенців. Як їх реалізовувати? Саме ця тема стала основною для обговорення громадських активістів і влади. Вони зібралися за круглим столом у рамках всеукраїнської кампанії «Кожен голос важливий». За даними ООН, в Україні понад 300 тисяч біженців. Тільки на Вінниччині перебуває 500 переселенців з Криму та понад 5 тисяч зі Сходу. Усі мають право голосувати на виборах. Головна умова, аби їхні прізвища значилися в державному реєстрі. Як наголошують активісти, перевірити це необхідно вже зараз у відділі. Переселенцям слід пред'являти паспорт та довідку про теперішнє місце проживання. Підійде і довідка про оренду житла. На їхній підставі переселенцю видадуть посвідчення виборця і підкажуть, на якій дільниці можна проголосувати. Вони можуть голосувати тільки за по одномандатному виборчому округу, тобто за політичну партію. Адже вони є не членами громади, чи то Вінницької, чи будь-якої, і тому не обирають безпосередньо свого депутата. До іншої теми. Медики з різних куточків України з'їхалися до Харкова. Там, у мобільному шпиталі, вони чекають на ротацію зі своїми колегами в зоні АТО. Даремно не сидять, щодня тренуються. Навчаються як польовій медицині, так і воєнній справі. І в той же час мріють про тепло. 200 медиків з усієї України в мобільному шпиталі під Харковом щодня очікують наказу – відправлятись в зону АТО. А поки в таборі проходять військову підготовку, вчаться надавати невідкладну допомогу під час бою і стріляти. Найскладніше – це правильно витащити раненого з поля бою, правильно його укрити, перев'язати, належить жгут. Пов'язка – це не найскладніше, а жгут правильно належить, і правильно його транспортувати. З настанням холодів жити в таборі стає важче, зізнаються медики. У них практично немає ані теплого одягу, ані медикаментів. Виручають волонтери, адже серед них, як і серед лікарів мобільного шпиталю, більшість – жінки. Нехватка медикаментів – це починає від бинтів, ват, перекисі, зеленки, йода, закінчуючи пульсоксиметрами, тонометрами. Дуже багато.
Тож в наступний приїзд волонтери пообіцяли підготувати військових медиків до холодів. Планують закупити їм термобілизну, спальні мішки, зимові бушлати і чоботи. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». Дезертирів серед українських військових поменшало. Про це заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. На його думку, це заслуга структур, яку він очолює. Адже певен, якби не збройним силам наглядали цивільні, картина була б набагато гіршою. Прокурор повідомив, найближчим часом завершиться слідство по батальйону Прикарпаття, бійці якого самовільно залишили свої позиції під Іловайськом. Зараз готують звинувачення двом командирам. Розслідування щодо бійців Прикарпаття ще триває. Тим часом в РНБО однією з причин, що позитивно впливає на ситуацію на фронті, назвали волонтерський рух. Його активісти допомогли придбати для армії найнеобхіднішого майже на 8400 бронежилетів, 1600 шоломів, 3 автомобіля, 126 тисяч комплектів сухих пайків, 3900 одиниць різного типу засобів зв'язку, 255 тонн пальномастильних матеріалів, 7 роботів для розмінування. Отримано медичних препаратів на суму близько 30 мільйонів гривень, які вже передані в наші військові лікувальні установи. Кадрові зміни очікуються в обласній державній адміністрації. Заступником губернатора Анатолія Вільника може стати директор департаменту міського господарства Василь Броварник. У системі житлово-комунального господарства Вінниці він пропрацював з квітня 91-го року. Розпочинав свою трудову діяльність інженером. У 2007 році Василь Броварник очолив головне управління ЖКХ міста, а у 2011-му – департамент міського господарства. Планується, що Василь Броварник куруватиме галузь і надалі, але вже в масштабах всієї області. Наразі очікують на погодження його кандидатури в Києві. Пічне опалення та електропроводки перевіряли рятувальники у будинках жителів Тростянецького району. Оглядали переважно домоволодіння неблагополучних сімей, людей похилого віку, а також багатодітних родин. Загалом охопили більше десятки населених пунктів. Кожному власнику роздавали листівки із правилами пожежної безпеки та телефонами гарячої лінії. Попереджали про необхідність чистки рубки та обов'язковий металевий лист біля топки. Далі на перевірку очікують Чтівницький, Літинський та Крижопільський райони. Там минулоріч трапилося найбільше пожеж. Люди, які проживають в нормальних умовах, до цього відносяться більш-менш нормально. А люди, які відносяться до групи ризику, реагують на це зовсім по-різному. Інколи навіть не допускають до помешкань. Встановлювати у приватних будинках твердопаливні котли закликають в облдержадміністрації. Навіть готові допомогти з їх придбанням. Розробили спеціальну програму. Якщо людина купує котел у кредит, відсотки гасять з обласного бюджету. А все задля того, аби економити газ зимою, що обіцяє бути нелегкою. Оксана Святенко знає більше. Вже 6 років, як Марина Микитенко встановила у своєму будинку газовий котел. Каже, дуже легкий у використанні. Натиснув кнопку і будинок майже у 100 квадратів наповнює тепло. Ось на кнопку включив і вже газ пішов по будинку, тепло вже гріє. Буде буквально через хвилин 15-20 по будинку Ташкент можна ходити собі в тапках і піжамі. І одразу ж є тепла вода. Що не каже, цивілізація – це річ добра. Прогнози щодо зими без газу жінку лякають. Тож про всяк випадок готує резервний варіант – пічку. Вона опалює лише дві кімнати – дитячу та залу. Тож, як доведеться, переберуться з чоловіком до останньої. Купили цей будинок, тут ця грубка була, і в мене була така велика мрія зробити з неї камін. Але якось в останній момент все-таки зупинились, скажімо, хай постоїть. А зараз навіть, чесно кажучи, тішуся, що вона є. Аби вінничани не вдавались до крайніх мір, в облдержадміністрації пропонують альтернативний варіант. Людина купляє твердопаливний котел у кредит. Коштує він від 5 до 30 тисяч гривень. Щоправда, сплачує банку тільки вартість. Відсотки ж, а це від 25 до 35, беруться гасити з обласного бюджету. Хочемо окрему ситуацію відпрацювати по пільгових категоріях, наприклад, багатодітні сім'ї, соціально незахищені, інваліди, що, можливо, ми не тільки будемо відсоткову ставку відшкодовувати, а долучивши ще кошти районів і міст, ми хочемо ще навіть для багатодітних сімей, навіть саме тіло кредиту частково, там 25% тіла кредита, щоб теж погашалося за рахунок бюджетних коштів, для так само інвалідів, для учасників антитерористичної операції.
За підрахунками економістів, 60% газу області споживає населення, решту – підприємства та організації. Аби увійти у зиму з економією, довелось вирішувати проблему із ними, каже Андрій Гешко. Ми зараз, наприклад, по бюджетній сфері, це наші школи, лікарні, будинки культури, будемо за цей короткий період часу до опалювального періоду замінимо 146 котлів по Вінницькій області. І за рахунок цього обсягу ми плануємо скоротити на 7 мільйонів кубічних метрів споживання газу. Це фактично 31% від того, що зараз вже споживається бюджетною сферою Вінницької області. Якщо говорити про промисловість, частина цукрових заводів вже мають плани, як працювати з нами мазуті, як працювати на вугіллі. Це, звичайно, це потребує певних затрат. Але по промисловості ми теж бачимо плани, що вже в цьому році можна буде десь в межах 15% зекономити споживання природного газу. З населенням складніше. Відсоток економії залежатиме від свідомості людей. Наша героїня зізнається, вже задумується про встановлення твердопаливного котла. Мовляв, систему опалення міняти не треба, достатньо приєднати котел до тих самих труб. Інша історія з багатоквартирними будинками. Аби економити, тут встановлюють індивідуальні теплові пункти. Процедура не з дешевих, тож без співфінансування з мешканцями багатоповерхівок не обходиться. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжеєвський, телеканал «Віта». І це все, про що ми встигаємо розповісти у цьому випуску. Також новини ви можете переглянути на нашому сайті, адресу якого зараз побачите на своїх екранах. Ну, а про події вівторка розповімо вже завтра о цій же порі. І на сам кінець про погоду. У вівторок, 7 жовтня, у Вінниці синоптики обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів і східним вітром від 2 до 7 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть не більше 6 тепла, а в день – 10-14 градусів з позначкою «плюс».